Олександре, ранок з Україною, вітаю вас. А що це у вас за подаруночок? І приготував вам такий подаруночок до вашої це ялинки. Іграшка? Так. Для це ялинки. Ранок з України, дивись. А от іграшки з дитинства Олександра до цього часу не збереглися. Натомість музикант з іншими артистами, які бувають в його студії, придумав оригінальну забавку. Ви самі її робили? Власноруч, а в нас всі роблять це. Та ви що? Оцю, наприклад, робила Марійка Яремчук. У дитинстві майбутня зірка подарунки не замовляла і про жодні іграшки не мріяла. Я брав все в свої руки. Я збирався, там починаючи з 8 років, напевно, що. І ходив по хатах, калядував, гроші заробляв цілу ніч. Серйозно? Причому заробляв інколи більше, ніж мама заробляла за місяць. А найбільша сума яка була? 90 рублів. Я мамі віддавав, але мама мені давала там 3, здається, карбованці. Я йшов, купував собі молочний коктейль в цьому магазині. І щось там було, картошка пірожна. 11-річний Олександр Пономарьов молодший листа Святому Миколаю та Діду Морозу не пише. Натомість каже, як є. Лідирують у списку бажань гаджети. Якщо б його приставку можна було приклеїти, так, знаєте, на якійсь подставочці такого перед очима, щоб він постійно був, то він би так з задоволенням такий апгрейд би зробив. Ви більше друг для своїх дітей чи авторитет? І тут співак вирішив дізнатися у свого сина особисто. Саш, хто я тобі? Авторитет. Сина, давай підходь сюди вже тоді, вставай. Я Віка. Я Саша. Дуже приємно. Вставай під ялинку. Сашко. Загадав уже подарунок татові на Новий рік? Чи ні? А їм так важко, до речі, придумати, що вони хочуть, знаєте, вже тому все що мають. Все хочуть. І ні, все вони хочуть. Все хочуть, да. Однак найцінніший подарунок, який артист може зробити, це відмовитись від новорічних виступів. Каже, за 25 років кар'єри жодного разу не вирушав на корпоративні жнива, аби тільки провести час із родиною та друзями. Щоправда, цього разу все піде за іншим планом. Артист їде у теплі краї. Загалом-то я пару разів їздив в літо на Новий рік. Мені не дуже сподобалося, тому що губиться так, атмосфера Нового року, ніби як проспав Новий рік. Тому і салат олів'є артист буде готувати раніше, адже за кордоном може його і не скуштувати. За святкові страви в родині Пономарьова завжди відповідальна жінка, яка допомагає по дому. Нова робота співака виявилася зовсім не зимова. Півліта знімали, серйозно? Їздили, 5 країн проїхали, пересувалися на купі на різному транспорті. Асоціативно і після смак цього відеокліпу це якась позитивна емоція, оце головне. Я от такий, як в цьому кліпі. Вже дійшло до того, що коли виходжу десь, наприклад, в спортивному костюмі чи в джинсах, Олександр, ви не в смокінгу? Люди думають, що я оце зараз хвилину. А ну покажіть. Постійно. А ще після кліпу «Зима» чи не всі ЗМІ почали писати, що Олександр Пономарьов нарешті показав свою дівчину. Як вам взагалі така реакція? Ви ж розумієте, що люди хочуть вас бачити щасливим, з другою половинкою, що навіть уже героїню з кліпу засватали вам у... Я цим займаюся, працюю над цим, готовий. Добре, тоді скажіть жінкам України, якою має бути ваша половинка? Якщо б я знав, я б вже знайшов. Це хіба можна пояснити? Воно має бути добре і все. Краса вона ж така швидкоплинна. Загадувати бажання зустріти другу половинку Олександр не хоче. Мріє про інше. Про мир в Україні, спокій. Зараз. Це основна мрія. А далі свої мрії я не розповім. Ага, щоб це збулися. Мої мрії. Ну добре. Бажаю вам здійснення ваших мрій. Дякую.